Укроборонпром має 10 днів для того, щоб узгодити з міжнародною компанією-аудитором план перевірки контрактів і підприємств, які входять до державного концерну. Про це прем'єр Володимир Гройсман заявив на урядовому засіданні. Для всіх важливо зрозуміти, як функціонує така занадто закрита структура, як Укроборонпром. Вже проведений відбір аудиторів, і ці аудитори є відомими в світі. Більшість фінансових ресурсів, замовлень і так далі мають бути відкриті для суспільства.